Миколаєві в центрі міста жінка з дитиною на руках провалилася у відчинений люк. Він був повністю заповнений нечистотами. Вибратися із пастки допомагали випадкові перехожі. Інцидент стався на проспекті Центральному між вулицями Пушкінська та Фалеєвська. З дитинства знаю, на люки становитися нельзя, мами всіх учать. Ніхто на нього не збирався становитися. Прогулюючись з донькою, Олена зупинилась біля одного з магазинів та почала діставати з візка дитину. Далі все відбулося за секунди. Ушла земля з-під ног, люк перевернувся, тобто він з виду закритий був, сухий, листвою прикидан, правда. До поясу, стоячи у люку, заповненому невідомою рідиною, жінка почала кликати на допомогу. Відгукнулися випадкові перехожі. Прийшовши додому, Олена одразу висвітлила подію в одній з соціальних мереж, де пост здійняв чимало обговорень та коментарів. Куди звертатися в таку секунду, коли от перепуг, шок, не знаю. Написали, звісно, номера телефонів служби реагування, але коли я вже позвонила, Фейсбук сработав швидше, новини вже розійшлись, і коли позвонила, сказали, що бригада вже виїхала. Цього разу обійшлося без травм, люк заварили. Але невідомо, скільки ніг мають зламати миколаївці, аби установи, які обслуговують люки, почали робити це сумлінно і якісно. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.